Як власне житло може перетворитися на справжню в'язницю? Чи не найбільшою проблемою для людей з інвалідністю в Івано-Франківську залишається вихід із дому? Бо більшість будинків ніяк для цього не пристосовані. І далеко не усі мешканці можуть комфортно проживати чи пересуватися будівлями зі сходами чи високими підйомами. Заручником власного будинку став і франківець Роман. Чоловік живе на 4-му поверсі 5-поверхівки. Тут немає ні пандуса, ні ліфта. Складним чином, так що й пояснити важко, йому доводиться долати декілька десятків сходинок. Отак я кожен день мушу спускатися з коляски. Розвертатися і рухатись в такому напрямку. Отак я піднімаюся, коли виходжу на вулицю. Якщо ніч застає мене, то в будинку з 1-го по 5-й поверх немає освітлення. Тобто ночі я можу себе травмувати об сходи. Шлях на 4-й поверх, який звичайна людина проходить за лічені хвилини, Роман з важкістю долає за годину. Свій вихід з дому планує заздалегідь. У місті має встигнути зробити усі справи. Та попри це чоловік не втрачає ентузіазму і старається, попри перешкоди, виходити на вулицю просто на прогулянку, щоб не замикатися у чотирьох стінах. Проте це за умови, що дозволяє здоров'я. Є такі дні, коли дуже тяжко на здоров'я і я не можу вийти. У зв'язку з тим, що піднімається тиск, повітря міняється, і мені трошечки відчувається, що тяжко. І під час таких випадків, коли я спускався на низ, приїжджала швидка. З 2008 року я пересуваюся на інвалідному візку і день у день схожу і заходжу по ступенькам на поверх свій. Та проблема з доступністю залишається відкритою не тільки для старого житлового фонду. Більшість сучасних новобудов також не пристосовані для людей з інвалідністю. Навіть якщо там і є пандуси, то вони не відповідають певним вимогам. Тож вихід з дому може завершитись навіть нещасним випадком. У більшості усюди такі дуже стрімкі пандуси, бо тому ж і під'їзди старі, і їх так якби не можеш так якби зробити похилішим. Але суть у тому, що на ньому можна гарно травмуватися. То вже з того ще не вийде, але суть у тому, що поки молодий, то ще нормально ще може з'їжджати. Хочу показати, як тут загалом, то і важкувато заїжджати, але говорю, якщо ще щось мазий не купив. Це так би сказати, тільки 5% людей, що можуть десь руками виїжджати, щось таке, бо тому що теж треба мати і силу, і залежить і від рівня травми. На кріслі колісному франківець Віталій Палков пересувається понад 30 років. Зараз чоловік мешкає на 1-му поверсі, а до того доводилось підійматись куди вище. Раніше, каже, жив аж на 7-му поверсі. Щоб потрапити до оселі з кріслом, зізнається, завжди чекав на допомогу сусідів, бо там також не було пандуса. Є багато, звісно, людей, що і це розуміють, але просто все можуть знайтися одиниці, розумієте, бо тому ж навіть сходи ж повністю не залежиш, бо стрімкі, а поставити рейки, вже люди чпортуються, тому вони ж теж, по суті, так якби частково і мають і свої вже неудобства. А зараз я замітив, що так якби, що людей буде на візках більше, але так якби, люди все одно, так якби, ж опять так чую від людей на візках, так якби, знаєте, відхилилися, так якби. Тому ж і за те, що і війна, жаліють, і може не розуміють, не знають, як підійти, зговорити щось. Облаштувати у багатоповерхівках абсолютну доступність, кажуть, у профільному департаменті на сьогодні дуже складно. І подекуди це взагалі неможливо. Проте, якщо ж у будинку необхідно встановити пандус чи зробити певні помеження, передусім варто звертатися до управителя. Співфінансування таких робіт лягає на нього та мешканців. У нас є прийнята програма доступності, і в виключених випадках ми допомагаємо десь з міського бюджету. Але ці кошти сьогодні є абсолютно недостатніми для того, щоб всі такі подібні випадки вирішити. Тобто ми у найкритичніших моментах, ми тільки можемо
виділити ці кошти і виконати якусь там роботу. Але знову ж таки, це такі дуже виключні випадки, коли там декілька людей з інвалідністю живе в під'їзді. До 10 об'єктів ми можемо в рік таких реалізувати. Але будинків, знову ж таки, у нас є там 2800. Так? Ну і як мінімум, я думаю, що в половині точно є проблеми з доступністю. Створення доступності у житлових будинках – питання не одного дня. Над проблемою необхідно систематично працювати впродовж декількох років. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.